Вітаю, час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька. І про події вівторка від наших журналістів далі у випуску. Нові перевізники на старих маршрутах. У Дніпрі визначили переможців конкурсу на обслуговування 22 автобусних маршрутів. Вільно розмовляти англійською, креативно мислити та писати бізнес-плани. Цьому дніпровських школярів вчать іноземні волонтери. Комендантська година, закриті заклади дозвілля, б'юті-індустрія, спортклуби, країни ЄС на жорсткому карантині. Тепер вони не будуть пропускати заняття і вчитимуться паралельно з ровесниками. В обласній дитячій лікарні відкрили школу супергероїв. Орли, яструби, соколи та сови. Мешканець Новоолександрівки влаштував готель для хижих птахів прямо на власному подвір'ї. І про це та інше більш детально. Борис Філатов знову мер. Міська територіальна виборча комісія оголосила результати виборів міського голови Дніпра. Чинного очільника міста підтримали 70% виборців. За нього проголосувало понад 150 тисяч городян за його опонента. Лідера громадської сили Загіда Краснова віддали голоси більш як 36 тисяч людей, або майже 19%. Загалом у другому турі вибори взяли участь понад 193 тисячі дніпрян, 6073 бюлетені визнали недійсними. Філатов Борис Альбертович став чергово дніпровським міським головою, і в повторному голосуванні йому вдалося мобілізувати в півтора рази більше свого виборця, оскільки в першому турі тільки понад 100 тисяч проголосувало виборців за Бориса Альбертовича, а в другому, при повторному голосуванні понад 150 тисяч виборців. Це дуже хороший результат, зважаючи, що більшість місць в повторному голосуванні явка була в півтора рази менша. Нові перевізники на старих маршрутах. У Дніпрі завершився черговий конкурс на обслуговування 22 міських маршрутів. Про це повідомили у транспортному департаменті Дніпровської міськради. На конкурс подали свої заявки 10 підприємств. Серед головних критеріїв відбору, за які ставили бали учасникам, рівень екологічності транспорту, наявність низької підлоги тощо. За результатами голосування, частина маршрутів залишилася за попередніми перевізниками, інша отримала нових. Договір з переможцями укладуть на 5 років. Процедурно провели всі питання та визначили переможців. Наступний крок буде підготовка протоколу та укладання вже договорів на обслуговування маршрутів з переможцями. По одному з маршрутів, це маршрут номер 38, вже через тиждень, десь може півтори, будуть їхати автобуси-гармошки. Тобто звичайні великі автобуси, вони ще збільшуються. Тобто ми працюємо на укрупнення рухомого складу. Їх перевага в пасажиромісткості, тобто в звичайному автобусі, якщо ми кажемо в карантинні обмеження, то близько 26-27 місць для сидіння, в автобусі-гармошці це 42-45 місць для сидіння. Вулична експозиція музею АТО тимчасово не працює. Без тепла залишилися й обидві будівлі історичного музею імені Яворницького. Усе через порив тепломережі. Зараз фахівці намагаються ліквідувати аварію. В основному корпусі, де експозиції та діорама опалення запустили, туди ж перевели деяких фахівців з адмінкорпусу. Музейники кажуть, теплотрасу мають полагодити протягом тижня. Тоді, обіцяють, запрацює вулична експозиція музею АТО. Городские тепловые сети нам помогают в этом вопросе, в решении этой проблемы. И они приезжали в субботу, была тут в субботу техника, дали тепло только на вот это вот здание, то есть 16-е здание работает, и сама диорама работает. Стараемся в ближайшую неделю это все сделать, потому что иначе там меняются погодные условия, чтобы не разморозить окончательно здание. То здание у нас административное, там по возможности, как могли, отпустили людей работать дистанционно. Стильний, різнобарвний, енергоефективний в Іларіоновому з нуля збудували дитсадок. Там вже встановили нові меблі та обладнання. Після оформлення необхідних документів світлі коридори та затишні групи наповняться передзвоном дитячих голосів. Загалом дитсадок зможе прийняти понад сотню дітей. Звели заклад за технологіями енергозбереження, на даху встановили сонячні панелі, які живитимуть заклад електроенергією.
Ми на порозі відкриття нового садочку, який буде містити проєктну потужність, складає його 115 місць, тобто 115 діточок. Після відкриття цього закладу прийдуть в комфортні, світлі, сучасні умови, де будуть працювати з ними кваліфіковані педагогічні працівники. Також ми хочемо в штаті передбачити психолога, дефектолога, логопеда, щоб займалися всесторонньо, робили розвиток, відбувався розвиток наших діток. Гроші за енергію сонця. Власники сонячних електростанцій Дніпропетровщини заробили за рік 466 мільйонів гривень, повідомляють в обласній енергопостачальній компанії. Домогосподарства виробляють електроенергію на власні потреби, а надлишок продають за зеленим тарифом. Тільки цього року в Новомосковському, Нікопольському та Криворізькому районах області додалося більше ніж 1700 таких господарств. Вони зможуть окупити витрати на встановлення сонячних панелей за 5 років. Долати мовний бар'єр, мислити креативно, розвивати бізнес-ідеї. Цьому вчать іноземні волонтери українських школярів. До зум-лекцій в онлайн-виборах долучилися старшокласники із 50 навчальних закладів України. Слухають коучів з Нігерії, Алжиру, Бельгії та Франції учні Дніпропетровщини. На заняттях у 21-й школі Дніпра побувала наша Галина Гусак. Бізнес-коуча із Нігерії слухає 9Б 21-ї школи. Він волонтер освітньої програми, за якою іноземці розповідають українським школярам, як створювати власні бізнес-ідеї та допомагають покращити знання англійської. Це дає можливість вийти в світ у межах класної кімнати. Це дає можливість побороти мовний бар'єр. Це дає можливість розширити свій кругозір. Це дає можливість спілкування з ровесниками з інших країн. І це дає можливість здобувати глобальні навички, ставати громадянами глобального світу. Дев'ятикласниця Олександра Смірнова мріє про подорожі світом. Відтак, каже, їй корисно спілкуватися з носіями іноземної мови. Лучше понимаешь, как произносить разные слова, которые до этого мог произносить неправильно. Начинаешь сам лучше разговаривать на английском. Лекції в онлайн-таборах для старшокласників 4 шкіл Дніпропетровщини і 50 з усієї України читають також іноземні волонтери з Алжиру, Бельгії, Франції. Дуже цікаво розказував про те, як будувати своє майбутнє, як правильно вибирати професію, і було, звісно ж, дуже цікаво знати, як він все це сам пройшов і як у нього все вийшло. Такий досвід спілкування з носителями іноземного язика, а особливо такого важного, як англійський, дуже важливий в моїй майбутній професії. Хочу розробляти сайти, робити сайти і поїхати, думаю, в Америку. Спілкуватися з іноземцями українські старшокласники будуть протягом 2 тижнів. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Навчатися стане легше. В обласній дитячій лікарні відкрили першу на Дніпропетровщині школу супергероїв. Маленькі пацієнти проводять в закладі по 4-6 місяців, кажуть лікарі, і пропускають багато занять. Незвична школа допоможе дітям опановувати шкільну програму і встигати за ровесниками. Як стають супергероями – далі в нашому сюжеті. Сучасний дизайн, новітнє обладнання та професійні педагоги. В обласній дитячій лікарні запрацювала перша в регіоні школа супергероїв. Тут навчатимуться маленькі пацієнти, які проходять тривале і важке лікування. Серед перших учнів школи і Назар Черняєв. Поставили нам тут діагноз. Орієнтувачно протокол розраховано на 9-12 місяців. Якщо у дитини такий діагноз, який потрібен, потрібно длительне лікування, ці класи потрібні обов'язково, тому що дитина має не випадати з учебного процесу. Для нього це, год не повинен терятися взагалі із житті. А тому, в такому возрасті у дітей школа на першому місці, тобто друзі, спілкування. Для занять маленьких супергероїв відремонтували і обладнали одну з кімнат лікарні. Тут затишно і комфортно. У класі поставили 2 індивідуальні парти, магнітно-маркетні стіни і мультимедійну дошку. Для учнів також підготували планшети. Уроки проводитимуть педагоги із сусідньої школи. Якщо батьки бажають, щоб діти, які довго тривало лікуються в цьому закладі охорони здоров'я, щоб вони отримували освітні послуги, вони пишуть заяву. І обов'язково питають в лікаря, чи можливо дітям, чи в змозі вони отримувати освітні послуги фізично. І якщо лікар надає нам дозвіл такий,
то ось наш заклад заключив договір з цим закладом медичним. І ми приходимо і дітей навчаємо. За словами директора лікарні Олексія Власова, в онкологічному та онкогематологічному відділеннях їхні маленькі пацієнти можуть проводити по 4-6 місяців. В середньому протягом року тривале лікування в них проходять десь півсотні дітей шкільного віку. Раніше вони пропускали заняття. Зараз можуть опановувати шкільну програму просто на своїх лікарняних ліжках і вчитися паралельно з ровесниками. У нас були раніше воспитателі в лікарні, які могли займатися з цими дітьми, але це були не преподаватели. А зараз це буде повноцінне навчання для дітей, а не тільки навчання дітей в класі, але й можливість онлайн-дистанційного навчання цих дітей, коли вони знаходяться в своїй палаті, і індивідуальні заняття з кожним дитином в палаті при можливості по медичним показанням. Школи супергероїв в медзакладах, де лікарюють тяжких маленьких пацієнтів, ще донедавна діяли в кількох лікарнях Київської, Херсонської та Житомирської областей. Тепер до них долучилася і Дніпропетровщина. Це освітній проєкт всередині лікарні. Десь ми 500 000 гривень витратили на обладнання цього класу. Також ще скоро відкриється 3 додаткові класи. Всього в цьому році в Дніпропетровській області з'явиться 4 класи, 4 школи супергероїв. І ми продовжимо цей проєкт в 2021 році. Незабаром школу супергероїв відкриють в обласній лікарні фтизіатрія та Криворізькому протитуберкульозному диспансері. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Гривня не падатиме, долар скуповувати не треба. Про це заявляють фінансові експерти. За їхніми даними, економічних передумов для ПІКЕ, української національної валюти, немає. Тому попри економічну, політичну та коронакризи, гривня тримає позиції. Все через те, що й світова економіка також у стані стагнації. Тож наші гроші навіть укріплюватимуться, переконують фінансисти. Курс 29 до кінця року ми витримаємо. По-друге, перше півріччя завжди історично воно йде на укріплення національної валюти. Тому, можливо, якщо будуть якісь проблеми з національною валютою, вона вже буде ближче вже до осені наступного року. Загинув у вогні. У Самарському районі Дніпра сталася пожежа, яка забрала життя 36-річного чоловіка. За словами рятувальників, зайнялося в одній із кімнат одноповерхового житлового будинку. Вогонь знищив 2 кімнати, покрівлю будівлі та домашні речі. Загоряння приборкували 10 вогнеборців та 2 пожежні машини. Загасити полум'я вдалося за годину. Електрошокер у дії. Начальник департаменту патрульної поліції України Євген Жуков випробував на собі новий електрошокер. Його, за словами Жукова, використовують силовики у більш ніж 100 країнах світу, і він є безпечним при затриманні злочинців. Ризик нанести шкоду мінімальний. Використання пристрою схвалило Міністерство охорони здоров'я, і те, що апарат безпечний, головний патрульний України продемонстрував на собі. Відео опублікувала прес-служба відомства. Один з асистентів вистрілив у спину Жукову з електрошокера. Через кілька секунд заціпеніння поліціянт все ж піднявся. Тейзер автоматично записує час, місце та тривалість кожного використання та зберігає цю інформацію. Сьогодні це безпечний спосіб зупинити правопорушника з мінімальним ризиком заподіяти шкоди йому та поліцейському. Я зараз протестую його на собі. Будь ласка. Так. Це було доволі неприємно, але я цілий та здоровий. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 952 випадки коронавірусу. Найбільше недужих в обласному центрі, Кривому Розі та Нікополі, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. З початку пандемії хворобу діагностували більш ніж у 30,5 тисяч людей. Ковідні ліжка в госпітальних базах регіону завантажені наполовину. В Україні за попередню добу підтвердили понад 12 тисяч нових заражених. Ліжка для ковідних хворих зайняті на 50%, говорять у МОЗ. Є певні проблеми в деяких регіонах з вільними місцями.
Кількість ліжок, які на сьогоднішній день вже введені під лікування хворих на COVID-19 в країні, складає 53 445 ліжок. Заповненість ліжок складає на рівні 52%. Європа на жорсткому карантині. Кількість інфікованих та летальних випадків від COVID зростає щодня. У Німеччині закриті всі підприємства, дозвілля, ресторани, кафе, спортклуби та заклади б'юті-індустрії. У Франції запровадили комендантську годину. Дозволили гуляти на вулиці лише 60 хвилин щодня, а виходити з дому лише зі спеціальним дозволом. Як протистоять коронавірусу у країнах ЄС? Про це з перших вуст у матеріалі Вікторії Вахрушиної. COVID бореться по всьому світу. Продовжує протистояти хворобі країни ЄС. Посилив карантинні обмеження і уряд Німеччини. Так званий м'який локдаун діятиме щонайменше до кінця листопада. Косметичні, масажні салони та спортивні клуби зараз закриті. Працюють лише продуктові магазини і перукарні, а також дитячі садки та школи. Приватні зібрання громадян обмежені максимум 10 людьми з двох сімей. Закрили повністю Рестораны работают только еда на вынос. Закрыли всю сферу культуры, то есть закрытые кинотеатры, закрытые театры, закрытые музеи. То есть оставили только то, что самое необходимое. Это магазины, это школы, это садики, это общественный транспорт, но обязательно при условии соблюдения всех санитарных норм, то есть обязательное ношение маски, обязательно дистанция 1,5-2 метра. Число нових інфікованих в Німеччині сьогодні в рази перевищує цифри, що фіксували під час першого піку пандемії коронавірусу в березні і квітні. В країні реєструють до 13 тисяч заражених щодня, тому поліція суворо контролює дотримання протиепідемічних правил. В транспорті дуже часто контролюють наличие маски, входить уже поліція на улицах, в общественных местах контролирует. И штраф довольно-таки ощутимый. 250 евро, как бы не каждый готов платить за отсутствие маски. Значні штрафи за недотримання карантину у Франції. Також в Україні з 21 години до 6 діє комендантська година. Будь-які святкування, масові зібрання та вечірки заборонені. Мешканців закликають обмежити зустрічі в приватних будинках до 6 людей. Гуляти можна лише годину щодня в радіусі 1 кілометр від дому. Головне при кожному виході на вулицю мати при собі спеціальну довідку. Ми можемо пересуватися лише з дозволом. Така спеціальна атестація, ми її заповнюємо, і ми можемо відвідувати хворих, ходити в лікарню, працювати або відвідувати інвалідів. І також зараз, якщо я працюю, то мені мій роботодавець дав спеціальний теж дозвіл на переміщення. Без нього я не можу переміщатися. Тобто, якщо мене зупинять поліція, то я мушу заплатити 135 євро. І при повторному зупиненні ця сума зростає. Нині у Німеччині та Франції реєструють від 13 до 18 тисяч нових заражень щодня. Попри це, на свята уряди планують послаблення карантинних обмежень. За попередню інформацію, наступну суботу, 28 листопада, можуть поновити роботу також торгові центри та магазини в Польщі. Натомість Всесвітня організація охорони здоров'я застерігає від зняття обмежень на Різдво. Експерти кажуть, якщо уряди європейських країн не візьмуть коронавірус під контроль до кінця року, то вже на початку наступного їх накриє чергова хвиля недуги. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». А тим часом двотижневий локдаун на новорічні свята пропонує запланувати міністр культури Олександр Ткаченко. Все заради того, щоб на Різдво та Новий рік уникнути масових заходів. За словами міністра, останніми днями добова кількість інфікованих коронавірусом знизилася, але подальша ситуація має бути прогнозованою. Тому радить зустріти свята в режимі онлайн. До жорсткого карантину закликають і Всесвітню організацію охорони здоров'я. Кажуть, пом'якшувати обмеження на новорічні і різдвяні свята не варто, це може спровокувати новий сплеск захворюваності. Концерти та передноворічні заходи тим часом планують у Дніпрі. З 21 по 25 грудня у різних районах міста перед дніпрянами виступатимуть різні творчі колективи, артисти та музиканти. Все в рамках культурного проєкту «Народна філармонія». Заходи планують на будні дні. На організацію свят витратять більше, ніж 890 тисяч гривень. Під час святкових концертів глядачі можуть отримати подарунки, набори цукерок.
Зворушлива історія кохання. У Дніпровському академічному театрі опери та балету готуються до прем'єри. Глядачам представлятимуть оперу «Мадам Баттерфляй». Вистава розповість про зворушливу історію кохання японки Чіо Чіосан і лейтенанта американського флоту Пінкертона. В основі сюжету – новела Джона Лонга «Дівчина з Нагасакі». Музику для постановки написав італійський композитор Джакомо Пучіні. Прем'єра відбудеться 27 листопада. Але потраплять на неї не всі. Через карантин в касах театру продадуть лише половину квитків від загальної чисельності місць у залі. Конечно же, в условиях пандемии мы все требования выполняем. Это и масочный режим, дезинфекция помещения, соблюдение социальной дистанции для зрителя, продажа билетов в шахматном порядке. Прекращена у нас концертно-театральная деятельность, отсутствуют гастроли. На проспекті Перемоги у Дніпрі відкриється нова арт-галерея. У ній будуть представлені роботи сучасних українських і закордонних художників та скульпторів. За бажанням відвідувачі зможуть їх і придбати. 1 грудня на відкритті вперше в нашому місті презентують картини відомої київської художниці Оксани Мась. Її роботи дуже цінують і за кордоном. Степінь вовлеченості людей в іскусство є головним маркером уровня образования и культуры нации. А в Украине обнаружила я огромное количество шикарнейших художников, скульпторов, керамистов. Моя задача состоит в том, чтобы внести хотя бы маленькую лепту в развитие украинского арт-рынка. 12 хижаків під хатою мешканець Новоолександрівки облаштував притулок для птахів на власному подвір'ї. Вже третій рік чоловік рятує пташнят орлів, яструбів, соколів, сов та тетерев'ятників, які потрапили в халепу. Підрощує їх, а потім випускає на волю. Тих, хто не зможе вижити у природі, залишає собі. Пташиний готель бачила наша Галина Гусак. Це орлан. У пташиному готелі він вже понад 2 роки. Його 2 братів змогли прилаштувати, а його ні, бо він надто агресивний. Якщо цього орла випустити на волю, він полетить до людей та полюватиме на домашніх курей та качок, говорить Володимир Завізіон. Тож мусить жити у нього. А от її можна спробувати повернути у природу. Півгода назад з Херсонської області позвонили люди, знайшли птенцов, то есть тоже была вырубка посадок, лесов. Получили консультацию, как кормить, но они говорят, мы живем в квартире, содержать не можем. Можно вам их в аумах пришлем? Ну, вот мне прислали их. Так, автобусами у ящиках Володимиру доправляють пташенят з усієї України. Чоловік їх лікує, годує, вчить полювати. Каже, за освітою він електрогазозварник, але з дитинства захоплювався та вивчав хижих птахів. А коли оселився у приватному будинку, зміг облаштувати на подвір'ї пташиний реабілітаційний центр. Так, за 3 роки Володимир врятував понад 100 птахів – орланів, тетерев'ятників, яструбів, соколів, сов та курганників. Майже усіх відпустив на волю. Залишилося 12. Бо, каже чоловік, самотужки у природі вони не виживуть. Це яструб-курганник. Теж попав ко мені птенцом 2 роки назад, їх було 4 штуки. Чому вона залишилась? Тому що вона була дуже ручна. Любить поговорити, коли її погладиш. Така. Із птахами Володимиру нині допомагає дружина. А от із попередньою через них, зізнається, довелося розлучитися. Незвичайне хобі обходиться недешево. За добу птахи з'їдають 4 кілограми заморожених курчат. Відтак, щоб прогодувати їх, витрачає по 500 гривень щодня. Коли зграє більше, то і витрати зростають, говорить чоловік. Він заробляє із інтернет-продажів. Тож, каже, на порятунок улюбленців вистачає. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». І про інших птахів, але тих, що їдять будинок. Щодня у бразильському місті Сан-Паулу папушки прилітають до однієї з будівель і об'їдають цеглу. У ній, виявляється, потрібні їм мікроелементи, тому до багатоповерхівки злітаються цілі зграї. Існує ще одна версія – так птахи точать свої дзьоби. Пернаті поводяться так голосно, що місцеві скаржаться на постійний галас, попри все дім став місцевою пам'яткою, і чимало жителів не хоче звідси переїжджати.
У Дніпрі білки такі голодні, що виходять в кадр до людей. Про це жартують мешканці мережі Facebook і в якості доказу публікують мімімішні відео. У парку Пісаржевського в годівниці для рудих пустунок встановили камери. Пухнасті актриси не просто підкріпилися гостинцями, а ще й вміло позували в об'єктив. І на цьому випуск завершений. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media, дивіться сюжети в соцмережах та на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номером 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим і до нових зустрічей у ефірі.